В Україні оновили зонування піднебезпеки в регіонах. Відповідне рішення, яке уже вступило в дію із понеділка 26 жовтня, прийняла Державна комісія з питань ТЕБ та НС. Так, обласний центр Закарпаття потрапив до помаранчевого рівня. Втім, через щоденний стрімкий приріст підтверджених випадків COVID-19 Ужгород наближається до червоного. Наразі у найжорсткіших умовах адаптивного карантину є 100 адміністративних одиниць України, в тому числі Перечинський район Закарпаття. Усі ж інші адміністративні одиниці області віднесені до помаранчевої зони. До помаранчевого рівня епідемічної небезпеки всього відноситься 437 адміністративних одиниць, що на 37 більше, ніж минулого тижня. В тому числі до помаранчевого рівня епідемічної небезпеки потрапляють 12 обласних центрів. Це місто Вінниця, місто Луцьк, місто Житомир, місто Львів, місто Дніпро, місто Краматорськ, місто Ужгород, місто Запоріжжя, місто Одеса, місто Херсон, місто Черкаси та столиця нашої країни – місто Київ. Рівень захворюваності у місті Ужгород наближається до межі червоного рівня епідемічної небезпеки і наразі складає 310 осіб на 100 тисяч населення за останні 14 днів. Тому звертаюсь в першу чергу до органів місцевого самоврядування, контролюючих органів – це Національна поліція, це органи Держпродспоживслужби. Максимально, будь ласка, посильте контроль щодо обмежувальних заходів, встановлених в вашому місті.